детально, тому що ми зовсім вже run out of time. Перший наш проєкт – це сервіс автоматичного моніторингу приміщення складу, рухомого складу залізниці. Це штука, яка рахує вагони, але при цьому, бачите, бачиш, я, ой, а так? Ні? Ні? О, так краще. Або ні. Давайте я стану тут, я думаю, що тут буде хоч трошечки менше парахувати. Отже, цей проєкт про те, як виміряти корупційну складову в величезних масштабах. Цей проєкт про те, як вимірювати не тільки те, що рухається, а те, як рухається. Ой! Ту сторону. Галя, туди. А так? Ні. Ні? О! Я думаю, щоб ми просто, щоб аби у мене не барахлило, ми запросимо Анта, який розкаже про свій проєкт і про те, що, яких успіхів вони досягли під час інкубаційної програми. Доброго дня, мене звати Ант. Проєкт «Сім червоних ліній. Моніторинг приміщення рухомого складу залізниці». Скажіть, будь ласка, хто в залі тут є? Чи ви в дитинстві рахували вагони? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, вже десь 20 є. Чудово! Ми зараз це робимо за допомогою сучасних IT-технологій, які дозволяють зменшити вплив людського фактору та автоматизувати процеси, що в свою чергу значно може збільшити роль відповідних підприємств. Наше рішення – це сервіс, який дозволяє автоматично рахувати реальну кількість вагонів, їх номери, тип, ну і інші характеристики. В подальшому, в разі потреби, можна аналізувати, що саме, в яких кількостях в них переводиться. Наприклад, розглянемо на звичайний напіввагон. Це вагон, який зверху не закритий, і туди насипають сипучі різні речі. Після фото чи відеофіксації дані відправляються по захищеному протоколу на сервер, де вже розклеюються в панораму всього составу і розпізнаються. Після чого на кожному вагоні визначається через OpenCV або іншу бібліотеку його серійний номер, тип та інші характеристики, які записуються до бази даних. Потім з бази даних формується звіт. Ну, тут у вас я просто не працює, бо такий монітор. Звіт вже може бути наданий користувачу як Excel-таблиця, JSON або виданий через REST API. Ми пропонуємо запустити пілотний проєкт на 7 основних транспортних вузлах, що може покрити порядка 70% залізничного трафіку в межах України. Пілот. Ну, в межах пілоту ми пропонуємо тестування прототипу, встановити комплекс на ключових вузлах і зібрати дані по базових переміщеннях. Етап 1 – це розширення типів даних, коли ми вже можемо розпізнавати типи вагонів, певні нюанси по цим вагонам. І етап номер 2 – коли ми вже формуємо базу, коли кожен вагон ми можемо сказати в часі і просторі, де він перебував і що він міг вести в собі. Фінансування нам потрібно на пілот порядка 50 тисяч доларів. Фінансування інших етапів по факту і по результатам пілота. І нам ще в основному потрібен тестовий майданчик, де ми можемо відтестовувати ці всі технології. І ми вже декілька днів тому провели переговори про цей тестовий майданчик і, можливо, меморандум з Укрзалізницею. І сподіваюся, далі це буде йти трошки вже швидше, ніж воно ще буде цього моменту. Також хочу подякувати партнерам нашого стартапу, це інкубатору 1991, за менторську підтримку та організаційну допомогу, IT-лабораторії Microsoft за надану апаратну та програмну платформу Azure і також за деякі ресурси по залізу, які дали. І також хочу подякувати Укрзалізниці за все ж таки зголошення допомагати і тестувати прототип системи.
Переваги нашого рішення – це наявність MVP, що ми вже зараз можемо робити. Це отакий простенький прототип, який вже може показувати деякий функціонал. Це його низька вартість порівняно з іншими системами, швидка інтеграція, масштабування. Відповідно, через те, що це все автоматично відбувається, це усунення ризику людських факторів. І, відповідно, в кінцевому положенні це покращення логістичних процесів, якщо буде комплексом це все використовувати. Наша команда займається як технічною стороною, так і маркетингом, і бізнес-плануванням. Це якби базовий перелік, це 5 чоловік, і далі волонтери, які частково виступали, як і ментори, і там підказували деякі технічні нюанси. Так, ну, начебто все. Дякую за увагу. Щодо формату, ми вирішили таки поборотися з цим поганим мікрофоном і перейти краще до одного нормального. Питання до проєкту, 2-3 питання у нас є на це час. Питання? По Укрзалізниці в мене питання. Ант, по Укрзалізниці. Договорились тільки на пілот, а результаты пилота, они какой-то контракт с вами готовы подписывать, там, в случае успеха, вот обсуждали вот результат? Насправді домовились навіть ще не за пілот, домовились, що в одному, ну домовились, що ще через тиждень спробуємо зустрітися з ними і в якомусь одному місці поставимо лише прототип, який ми зможемо допилювати, скажімо так, до того часу, поки вони узгодять певні свої юридичні і технічні нюанси для запуску пілота. Прототип ми будемо робити за власний кошт, і якщо знайдеться інвестор чи донор, хто захоче це проінвестувати чи просто додатись до команди, ми з радістю приймемо будь-яку допомогу. Опціон є якийсь супер залізниця в случае, якщо пілот буде успішним? Поки що нема. Наступні питання, будь ласка. Будь ласка. Порахувати можна. От дивіться, найпростіше рішення. Укрзалізниця, наприклад, не контролює порядок вагонів. А тепер припустіть, у вас є 3 вагони, які мають стояти в хвості поїзда, а їх поставили всередину поїзда. І на якій станції їх мають перечепити і направити в іншу сторону. Ну, не в іншу сторону, а там, наприклад, їхали на Одесу, а треба на Маріуполь відправити ці 3 вагони. Так от, щоб вам перечепити ці 3 вагони всередину поїзда, на інший состав, вам треба зробити 5 чи 6 ходок по станції, щоб відсунути ті вагони, які зайві, вибрати ці конкретні і причепити їх на інший потяг. Це все часові витрати і це все грошові витрати навіть на пальне і на роботу внутрішньої станції приставляння вагонів. Якщо це буде фіксуватися і буде відразу розуміння, що де це стоїть, щоб цього уникати, то тільки на цьому можна економити. Плюс там ще купа інших кейсів, які можна втілювати і не витрачати зайвих коштів або заробляти навіть на цьому. Будь ласка, ще питання, останнє. Подскажіть, будь ласка, можна в портах приміняти от дану систему для контейнерів? Можна і на портах, і в елеваторах, і диверсифікацію можна робити на багато різних структур і відносів. Дякую. Тобто ви бачите, зараз проєкт 7 червоних ліній протестують на Укрзалізниці, а далі він може бути великим комерційним рішенням для корпорацій, для великих підприємств, для портів в тому числі. 100%. Наступний проєкт у нас... Я думаю, що ми Анта будемо відпускати. Наш наступний проєкт – це «Розумна країна», які роблять розумними не тільки вагони і поїзди, а ще великі інші державні підприємства. Борються з проблемами інфраструктури та вирішують питання великих корпорацій та управління, ну, по суті, створюють контроль якості.